Так, це вільнодумці на Радіо НВ, радіо НВ. Дізнайся нове. Сьогодні будемо дізнаватись нове. Ми, Олег Білецький, я Євген Пілецький. Сьогодні у нас дуже вільнодумська тема. А я так думаю, що ти так знаєш з охмилочкою, з такими бізиками в очах. Так, дійсно, сьогодні у нас цікава тема. Ми, до речі, не вперше сьогодні говоримо про секс, але це буде така, знаєте, програма про еволюцію секса, про те, куди він іде в нашому суспільстві, куди ми йдемо поряд із ним. Ну бо це складова частина нашого життя. Оксана Єфремова, сексолог, психотерапевт в нашій студії. Привіт. Привіт. Ну що, а сьогодні, зараз я не знаю, зараз буду червоніти чи як, тому що, незважаючи на те, що я вільнодумець, я все-таки чи, чи я є людиною традиційних поглядів. А, коротше кажучи, про що хотілося б сьогодні поговорити? Справа в тому, що ми і в соцмережах, і в програмах іде завгодно, і таке інше. Постійно чуємо про те, що ось така, на, таке наше традиційне уявлення про статеві відносини, як mm -hmm. це офіційно називається, Е, як про, правильно як, як, правильно так це все називати, як правильно замовчувати фінізми і все таке інше навколо цієї теми. Такий смог навколо цієї теми, як, за, як, у, як у Києві. Токс, токсичний смог. так. Він потрохи починає розсіюся, mm -hmm. і виявляється, що е, сексуальні відносини не у традиційній. Нуклеарні сім'ї вони також є. І вони завжди були. Якщо навіть почитати, я не знаю або давніх греків, або той же Декамерон Джованні угу. Бокачо, то насправді люди все таки досить цікаво жили сексуальним життям, а не тільки оце і живуть, і живуть так, а не тільки як це, наприклад, у традиційних традиційних сім'ях і традиційних культурах називається «радіча дородія. Ось тобто ось і Ось, ділення. ось так, і, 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 і відповідно економічних відносин. Mm -hmm. Коротше кажучи, люди, як і деякі інші тварини, займаються цим заради задоволення. Ну, я би сказала, що у нас дуже багато заради чого люди займаються сексом, і це не тільки задоволення, є, я... ну давай подумаємо, заради чого ще люди займаються які сексом, заради, так? Які, які заради Які, які заради а, ну діти, окей, розмноження. А... Поділ спадку hmm. ну, матеріальні цінності, викуп, там, барани, uh -huh. верблюди, наслідства, шахти, кораблі. А, заради емоційної близькості, часто плутаючи ці поняття. Заради шантажування? Заради шантажування, заради а, того, щоб підняти собі самооціночку чи свешечку і поставити галочку в списочок а заради а, ну, близькість спілкування, да? ну, задоволення, щось новеньке. Просто розширити Заради свою новизни, так. Да, розширити свою сковорідоньку. А спробую ка я отак чисто по приколу там на груповушку іноді... на 48 чоловік. Іноді, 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 взагалі сковорідочка. Про про просто сковорідочка. Так, <рідичка> іноді, іноді просто так по п'яні. По п'яні. Або е, ну, щоб е... За... Щоб сподобатись. Щоб було що розказати. Щоб було що розказати, щоб сподобатись, щоб уникнути якихось проблем. Да? Бо легше іноді а, ну, культура согласия у нас, мерка говоря, не очень. Іноді легше дати, аніж пояснювати, чому ні. Ну, і безпечніше все ще. Все ще. Але все ще. Ну, всіх... Культура сегласія, звісно, хотілося б, щоб у нас була, але давайте будемо об'єктивними, uh -huh. поки що вона. Так, охрамувати. Ну, до речі, про культуру сексу це теж буде окремий такий, mm -hmm. я думаю, блок. Ми mm -hmm. про це обов'язково поговоримо, mm -hmm. бо воно все одно складова, його не можна da, da, окремо конечно. розглядати. Але от з е, поміж всіх тих заради, які ти щойно перерахувала, чи є бодай одне якесь, коли це заради відбувається усвідомлено? Бо ну принаймні те, що я зараз почув, це якраз речі, які не відбуваються. Тобто ти не думаєш так. Значить, зараз мені треба там самоствердитись, і я пішов, чи я пішла. По-різному, ну буває по-різному, бувають а, я собі так. Уявляю, що в житті буває всяке, буває, і коли людина так: слухай, ну щось мені поганенько, щось мені там на роботі виговор. Там чоловік там, на -на накричав, мати погана, бо в школі двійку дитина отримала, все погано. Ну, піду на побачення там оп а, Я нормально, все. Я mm -hmm. думаю, що буває і таке. Те, що зараз називається ONS, One, да, night, stand. one night. Stand. Я думаю, тобто, що на одну ніч. Я думаю, що бувають різні різні ситуації, коли це автоматом, ой, воно так, трапилось. А буває, коли людина, ну, матеріальні вигоди, мабуть, досить такі. Прагматично так. вибирає, uh -huh. з ким, коли, як і яким чином. Uh -huh. Або uh -huh. помста, так. Да? До речі, те, з чого ми починали, і це умовно взагалі тема нашої цілої програми, але я мушу зараз піддати її сумніву. Uh -huh. То нам е, доречно говорити про еволюцію сексу чи про те, що воно було завжди отак, як воно є, у різних проявах. Але просто про це зараз почали говорити. Це публічність, а не еволюція. Uh, важко сказати, тому що. А, більшість або не, не більшість, бо більшість це вже потребує статистики. Mm. Але а, я точно певна, що є частина ну, сексуальних практик, так. які були завжди можливо. Колись вони були навіть більш популярні, да? ну, тобто немоногамні стосунки, наприклад, там етичні, неетичні навряд тоді задумувались, але немоногамні стосунки були явно раніше популярніше, ніж класична нуклеарна сім'я, яка ну, зовсім недавно. Шлюби там, по любові там, і таке інше ну, теж, в принципі, з'явилось не так давно, да? такі класичні. Але все-таки є і такі штуки, які виникають зараз, ну, чисто технологічно. Mm -hmm. Бо ну не було в нас тіндерів, не було в нас свайпів туди-сюди, не було а, такої можливості обрати контрацепцію. Ну і це теж сильно впливає на сексуальність, на можливість різних там сексуальних експериментів, коли ви знайшли, що там у нас винайшли? Спочатку там презервативи колись там, давно винайшли ще з якихось там бичачих хвостів чи кишок. З кишок, так. Кишок, кишок, так. у давньому Єгипті. Мішечки там такі, всякі всякі були. Мішечки, а коли винайшли оральні контрацептиви, коли жінка отримала можливість контролювати свою функцію, дефертильність, ну це дало дуже сильний сплеск. До змін. Угу. І ну, тому все-таки і еволюція теж, і публічність, ну, угу. безумовно. Хоча тут теж, от, я все ж таки, до, знову ж таки, до еволюції хотів би апелювати. Ми говоримо передусім зараз про еволюцію технології, яка вплинула, чи про еволюцію потреби, через яку потім винайшли технологію. Ну, от розумієш. А -а -а. це ну, цікав... питання, правда? Цікаве питання. Помислити. Я би насправді сказала, що. Все-таки мені здається, що і потреби теж змінюються. Ну, ось, мені пита здається, питання, що так, питання, питання щодо еволюції. Мені дуже сподобалась твоя фраза. Ти сказала про те, що змінюються ставлені до публічності теми uh -huh. сексу. А це деякі деякі сексологи, яких я читав, вони кажуть, що це може бути і деяка проблема, тому що, наприклад, певна сексуалізація, uh -huh. м, наприклад, там, зовнішньої культури і таке інше, що мається на увазі. Реклами, борди, фільми і все таке інше. Секс. Так. Так, де секс продає, він потрохи починає переставати продавати. Тобто людям, людям наприклад, оголене тіло чи щось таке, воно, воно вже приїдається, тобто uh -huh. до, нього, до нього звикаєш. І тому, відповідно, ця публічність іноді кажуть, вона йде зовсім не на користь. Власне, тому що це така, скажімо так, немає такого дофамінового голоду. Нівелювання таке, ніби, так? Так, Або... ніби нівелювання, немає дофамінового голоду для того, щоб для того, щоб власне хотіти. Тобто, то, немає... і, не тільки, і не тільки так. Тобто угу. приходиш такий, може там щось таке цікавеньке угу. зробити, а ні. Краще, оце посижу на унітазі з газеткою. А є така тенденція з того, що я читала більше з. До тих там Америка, Європа, що молодь менше цікавиться сексом, ніж Ну ніж це було звично для всіх попередніх. Є така тенденція, але з одного боку, Ну мені важко так ну У нас ж розмова, тому будемо роздумувати. Мені важко сказати, чи це є. Добре чи ні, тому що. Тому що дивись, коли у нас є оцей ну якась табуйованість теми, є ну запретний плод, сладок, є таке прям подавлене часто бажання сексу, яке ще там надстройками політичними, релігійними управляється, це. Дає от таке напруження, ну, пружинка така прижата. <гум> а коли у нас секс стає таким же нормальним, як ну, поїсти, погуляти, там, випити чашку кави. Буденність і данність. даність і, і нормативність, то так, енергія цієї пружинки ну, набагато менша. Вона, в принципі, не, не прижата виходить у нас. Але чи є то погано? Мені важко сказати. Тут мені одразу в голову приходить Дівний Новий Мір. З його, я не знаю, як це навіть сказати, ну, абсолютною нормалізацією сексу, абсолютною нетабуйованістю і абсолютною відсутністю якогось. Цього ну, да, дофамінного mm -hmm. передчування. І... Це сидиш такий ого, це щось буде. Так, да, коли е, ну, пам'ятаєш? Да, цей момент? <кій> <кій> У них же там, в принципі, не було цього збудження. Ну, функція і функція. Ну, пішли там, кави попили, сому, а ми ні драм, пішли там сексом, зайнялись і все. Але так небагатько. Ну так, ну а чого? що. на, на Мало Там... часу треба Функціональна. далі. Mm -hmm. і, і от З одного боку, да, виходить, що у нас мікс. З одного боку, у нас Антіутопія 1984, а з другого боку, Антіутопія Дівний Новий Мір. Бо є і то, і то, і в різних, в одній тій же країні в різних аспектах. Тому мені важко сказати, що, чи це окей, чи ні, коли немає того. Пружин, пружини, ну, тому стану. що так, тому що ми все таки звикли про те, що секс це все таки мінімум, mm -hmm. мінімум, дві особи. Da. Ось а на сьогоднішній день, ось ця атомізація, про яку ми говоримо, mm -hmm. так вона починає потрохи сходитися до, до одиниці або нуля, тим mm -hmm. більше, що технології допомагають. А ми, наприклад, ось бачимо, що в тій же, наприклад, Японії, так, oh, да. ця, культура, ця, ця культура хікі, хікіморі, так. Uh, яка полягає в тому, що людині взагалі нічого не треба, вона собі одна тихенько там сидить. Uh, у неї віртуальні відносини з, я не знаю, з чимось, що еволюціонували так? тобто mm -hmm. з, якимось, з якимось віртуальним персонажем, власне. Так? Не завжди гуманоїдним. І, навіть не завжди гуманоїдним, так. Це таке, це mm -hmm. таке, ну дійсно, це, це вже і є еволюція ну, того, да. що ми uh, uh, еволюція сексуальних відносин. І, uh, Якщо, якщо так подивитися, то може ми взагалі до цього йдемо? Чи поки, що, чи поки що статистика на нашому боці. Важко тобі сказати. Ну, поки що статистика на нашому боці, або ну, давай будемо чесними, не у всіх є такі технології, не у всіх є доступ. І... Але вони все ширяться і ширяться. Вони все ширяться і ширяться. І ну, тут справді є такий, є така вірогідність, що ми ну, такі до того. Частина світу до того прийде, друга частина буде тим часом собі активно розмножуватися, як воно і відбувається. Mm -hmm. А що воно буде далі? Його знає. Ну це такі, слухайте, ми зараз виходимо взагалі за межу тех, за межу сексу, але говоримо, але говоримо про навіть такі політичні і суспільні процеси на планеті Земля, тому що тут впливає релігія. На те, О, чому однозначна. одні мають технологію, мають бажання і, і не мають страху її опановувати, mm -hmm. а інші продовжують ставитись у як ти щойно описала, та, і як наслідок мають розмноження. Так що це теж така, знаєте, воно все межує, і, і не будемо лише обмежуватись темою сексу хоча до неї повернемося в наступній частині е, нашої програми. Я нагадаю аудиторії Оксана Єфремова. У нас в студії вона є сексологом, психотерапевтом. Ми двоє, як і завжди тут. Євген Пілецький, откий сидить тут усміхнений ухмі... навпроти мене. От, ну, а я називаюся Олег Білецький. Друга частина зовсім скоро по новинах. Вільно думці. Друга частина нашої сьогоднішньої програми, як і раніше, в студії двоє сталих резидентів, у них. Е, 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 та. Смішно, Олег Білецький та Євген резиденти. Сталі резиденти. і у нас сьогодні з нами. От ви її зараз сміх чуєте, Оксана Єфремова, сексолог і психотерапевт, хоча тема, знаєте, вона така межує, то ми жартуємо, сміємося, то, то ми, ми так плачемо. То ми плачемо, плачемо, ми плачемо над сексом. Так. так, от, але про те, куди він рухається, і про те, чи є в нього взагалі еволюція цього сексу. От ми сьогодні про це говоримо. Отож ми зупинилися на так званій атомізації суспільства mm -hmm. в цілому, і на тому, як це відображається на сексі, ну тобто. А доступнішим стає секс, доступнішим стає технологія. І взагалі ота класична модель, коли потрібні, як то у поляки співали, Люди. до танга треба двойка, тобто угу. до, до танга потрібно двоє, то, то зараз це все а, ну, зовсім не так. Ну, стає менш актуальним. стає менш актуальними. Угу. Ось мені дуже подобалося, ми трошки вже так переговорили на цю, на цю тему. Це тема а, здешевшення оргазму насправді. Тому що угу. у нас з'являється велика кількість різних. А, <сь> Зараз цей термін пристроїв та засобів електро електромеханічних, ось або навіть, або навіть не електричних інвалідних ману... слухайте, ну є і мануальні засоби. Ось, є мануальні засоби, так а, і насправді просто факт отримання оргазму, незважаючи на те, що власне цей момент дуже сильно табоювався довго mm -hmm. довгий час, і релігійно, і навіть політично, і економічно. Да. Ось то зараз цей момент він стає з одного боку все дешевше й дешевше, з іншого боку. Ну там трохи зростає ціна на те, щоб купити собі пристрій, але вони все таки не настільки дорогі, щоб не окупитися не, не окупитися, окупитися витратами так. емоційними і матеріальними на побудову ага. адекватних стосунків і зниження ризику. Отримати якусь. Побічні ефекти, Побічні скажімо так. Побічні ефекти, mm -hmm. да, як там, діти або Хвороби. інфекції. Да. Тобто, ну, насправді так, для чоловіків оргазм стає ну, зовсім дешевим, безкоштовним, я би сказала, в більшості випадків. Ну, коли ми говоримо але, про... Але, а для, для, для жінок він стає доступним нарешті, але вже доступним. А чи не стає він у такому випадку нудним? Тобто, ну, оргазм та й оргазм собі. А... Тобто, хоч, хочеться чогось все-таки цікавішого, якось, щоб воно підігрівало. Я би сказала, що ось ця доступність сексуального, сексуальної розрядки. Мені тут навіть не дуже лізе слово задоволення, ага. якщо чесно, бо воно якось так стає більш плоским, та, більш плоским. Ну, сексуальна розрядка. Доступність сексуальної розрядки. А, трохи знецінює ну, саму потребу в цій О, боже, сексуальний розряд. Для того, щоб отримати задоволення, треба там і роками чекати, і руку і серце, і 48 верблюдів. Ну, ну, тобто, ну тобто, дійсно, у нас... То, то, чисто тілесно, фізично технології, мабуть, такі ну, не те, що витісняють, але. Ну, ну, Стають такою альтернативою більш, більш впливовою, більш рішучою. Так, почистив зуби, розрядився та й все. І з цієї, ну, з цієї позиції, тобто, є таке трохи. Ну, зниження цінності самого оргазму, самого там розрядки, фізичного задоволення. Але за рахунок тої ж технологізації дуже сильно зростає цінність близьких стосунків, угу. дуже сильно зростає цінність емоцій, близькості, якогось спілкування. Тобто, секс не заради там, оргазму, а секс заради. Ну, Спілкування в тому Емоції. чи іншому контексті. Емоції. Ти починала да. з того, що от ми питали, які мотиви ми лікували да. тут. Да, і ти да. сказала, один з них це емоція. Да, і це да. стає зараз дорогим, я так розумію. Ну, Я би сказала, що так. І мені здається, ну, моя на, наразі така думка. Не знаю, чи вона зміниться, але мені здається, що, що ось якраз і професії, які будуть направлені. Тобто, більшість професій вони так чи інакше заміняться роботами. Ну, так, по-чесному. да. <гум> ну, автоматизу... Автоматизуються і будуть там, ну, там, хліб випікати. <гум> шахти до, до, до речі, купати. до речі, секс теж може замінитися роботом. Сам фізичний секс теж може замінитися роботом, але от ця емоційна близькість, вона, мені здається, буде. Ну, більш коштовна. Угу. угу. Для Ох. тих, хто готовий її собі дозволити, бо Ну давай будемо чесними, як колега-колезі, це досить страшно. Досить страшно піти у емоційну близькість. Потреба в ній нікуди не дівається. Угу. Нікуди не дівається але а, ось мені здається. Це так зараз щось мені в голову прийшло. Буде цікава твоя думка. Не, не, не тестувала ще цю думку про те, що мені здається, що у нас має а, бути покоління контрзалежних угу. замість залежних. А От щось мені така це, думка стріляє. Це, до речі, це, до речі є, є така точка зору, і є певні тенденції. Тут можу дійсно сказати. А, Олежа, тобі можливо теж буде це цікаво. Проте, Я що... запишу, <ріст> дякую. Занотуй, будь ласка, ось про те, що е, зараз уже починають розвиватися, тут, тут насправді є такі два дуже цікаві <ріст> висновки: так? що, по-перше, виникає дійсно покоління, яке менше зацікавлено власне, технічною стороною справи, так їм <ріст> все таки цікавіше. Е, поча... Поча... початково їм цікавіше там якась там, там праця або успішний хобі, успіх. успішний успіх і таке інше. ну, Відповідно, так, погуляти, погуляти, просто з друзями, подивитися, тому що ми зараз бачимо ситуацію, так, коли збираються досить великі групи я не знаю, там, юнаків та дівчат, так, у яких елементів сексуальності практично немає. А Асексуальність, так. Да. Асексуальність. Тобто вони там, секс, вони, я... вони, вони там вони там катаються на скейтах, вони там слухають одну і ту саму музику, mm -hmm. і таке інше. Ось вони там сплять в повалку, так, але без нічого. Угу, mm -hmm. yeah. Є таке. Ось, тому є. А з іншого боку, є знову ж таки е цікавий момент, що я не знаю, до тебе, напевне, також звертаються, mm -hmm. особливо жінки, які е стикаються з тією ситуацією, коли чоловіки через цю гіперсексуальність, особливо там 80-х, 90-х і початку 2000-х, ось вони починають зовсім не цікавитися сексом. тобто, в танчики пограти, Є гемблінгом позайматися, посидіти, почитати по а а, ос ос особливо, да? а особливо за останній час це просто сидіти днями і ночами Фейс в, у Фейсбуці, так, Фейсбуці, тому що в інтернеті хтось не правий. І треба, і треба терміново там, просто накатати да. накатати ось такі пости, таке інше. Там... І, і надмірна політизація, особливо. І зараз це не тільки Україна, Сполучені Штати, Європа і таке інше. там політизація. Виростає mm -hmm. експоненційно, так. І прості людські задоволення вони дуже сильно відходять на, на задній план. І тому е, от, ось ця тенденція дуже цікава. Мені я починаю помічати, особливо в інстаграмі, так, який багато хто називає жіночою mm -hmm. так, Така гіперболізована, гіперсексуальність жінок, тобто вже готові все, що завгодно. Вже, е, вже на, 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 межі, на межі з якоюсь там пошлістю, уже все, що завгодно. Гіперстимул. Гіперстимулювання починається вже з боку з боку жінок. Тобто, Є таке. Ось, ось така ситуація. Що, ти, що, ти, що ви скажете, колеги? А я би сказала, що, ну, по-перше, стрес. Угу. Ну, давай будемо чесними: ми живемо в режимі білка в колесі, і це, ну, очевидно, впливає на, на усе. А по-друге, дуже високий, ну, досить високий відсоток е, тої ж депресії. І а, росте. І росте. Ну, а з чого? З білка в колісі. Ну, зовсім утрірована, але а, і це, це теж впливає на, а, ну, на відсутність бажання сексуального. Да? А по-друге, ну, гіперстимуляція. Це те, з чого ми починали. Так. Коли секс стає ну, зовсім доступним, він ну, стає не таким же і цікавим. Якщо для чоловіка, наприклад, ну, беремо класичну нуклеарну сім'ю, з якої ми почали, да? беремо мамонта і роздивляємося, да? бівні, там, хвости, шерсть. Для чоловіка розрядка доступна. Він собі свій секс отримує. Він собі там танчики пограв, там тих, тихо сам з собою отримав розрядку. Для більшості жінок, якщо ми говоримо про наших, все ще е, є складності в тому, що чи можна мастурбувати, угу. чи це хороша дівчатка так роблять, чи ні. А для жінок це більш складно до того ж. Е, Жінки все ще більш схильні до емоційної прив'язки, до цієї окситоцинової прив'язки, умовно кажучи. Коли... Тобто не хочу сексу без емоцій. Ну да, коли потрібна людина для, задов... для ну, задоволення, коли є ну пам'ятаєш, я казала розрядка, і не можу сказати задоволення в тому випадку. бо є ну розрядка. Ну, це чисто ну, да? а є задоволення. От для задоволення, для комплексного задоволення, ну, психоемоційне задоволення. Да? І а, для більшості жінок в цьому потреба є, вони її відчувають, вони її не гасять, а вони її не відштовхують, вона в них на поверхні, вона для них очевидна. А для чоловіків. Ну, давай ще подумаємо традиційні мамонтові установки, що чоловіки там це беземоційна машина по здобуванню успішного успіха і багатого багатства. Ну там. тобто причини тут радше не фізіологічні, <как> а, а укладу такого суспільного я патріархального. Я що. Ну, тут навіть не про патріархальний, бо по-чесному я думаю, що та ж сама проблема є і в інших країнах, де вже. Більш про феміністичних. Mm -hmm. Я okay, думаю, то, що то... тут ну, комплексно, але мені здається, що то більше не про тіло, а про те, що в голові відбувається. Mm -hmm. ну, mm -hmm. Але ж можна ще сказати, що відбувається, от, ти сказала про гіперстимулювання, відбувається і протилежна ситуація, тому mm -hmm. що, наприклад, а, не моногамні відносини, mm -hmm. ось або поліаморія, або навіть там груповий секс, mm -hmm. свінгерство, і таке інше. Вони теж починають розквітати, тому yeah. що тому, що оскільки ми не можемо отримати так, людина все таки потрібна. Yeah. А, Просто чистого, такого чисто фізіологічного оргазму розрядки скучно скучно Ось, і е, тоді, починає, тоді починається ухи в інший бік. Тобто, можна або, наприклад, можна або з технологіями там в одиначку, угу. так або можна вже так сказати з групи товаришів, Народ заходь, так, от, народ, от народ, таке. Народ а. заходь, так, 10, я не знаю, 20, 30, 40, 40, багатаря? 40 людей, так, які там... А, є таке. І... Які в цьому кублі там якось там... Варіюють. Варіюють, так. А, є така, ну, я б не сказала, що це якась нова тенденція, слухай. Ось це якраз те, що було секс на зарі цивілізації. Uh -huh. а, ось якраз різні групові формати. І давай пояс... Давай, ну так, бігла справочка. А, свінгерство це про секс, коли там а, і саме свінгерство в тому класичному, прямо трушному форматі. І це ще... те, що було за, зародилося у американських. Здається, льотчиків, чи, ну, чи воєнних в цілому, чи саме льотчиків, а, в період війни, коли вони їздяли, коли вони воювали де... в Вітнамі. Угу. Да. Якщо я не плутаю, ну, мені здається, що я не плутаю, а, коли вони... ну, це був, був такий спосіб а, здружитися з сім'ями. Угу. Якщо я загинув е, жінки фінансово залежать від чоловіків на тому етапі, тотально. Якщо я загину, у мене є побратим, який не просто мій друг, а ще й коханець моєї дружини. Тобто, у них є емоційний зв'язок, більше шансів, що ми потурбуємося -по про сім'ї один одного, а, що ми ну так, знаєш, кровна дружба. Ну, тут не кровна, а сексуальна ну, дружба. Mm -hmm. да? Тобто, mm -hmm. це такий іще один спосіб зближення. Сім... Сімей, і це свінгерство, ну, класичне. Ага, а ми про, про інші форми зараз продовжимо да. говорити в третій частині, але тут я, друже, боюся помилитися, помилитися, дуже давно бачив цей фільм. Але ж в Пергалборі фактично це було оспівано. Та? Там був той момент, коли значить, один був це в цьому фільмі, так, та? так, так. а потім, значить, його побратим загинув і так далі. Там не був показаний секс. Але угу. та історія, про яку ти говориш, от воно, будь ласка, воно ну, навіть да. поетично оспівується. Оксана Єфремова, сексолог, психотерапевт у нашій студії, ми цивільно думці, повертаємось скоро. Третя заключна частина вільнодумців на радіо НВ в студії все ще Олег Білецький. Я Євген Пілецький з нами Оксана Єфремова, сексолог, психотерапевт. Говоримо про еволюцію сексу. Ми вже поговорили про те, що а, потрохи ми. Так рухаємося у таких досить дивних напрямках, угу. тобто, коротше кажучи, не так, як ми звикли дві людиненьки покохали, і потім як не як, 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 як дітям розповідають, так що таке секс, то знаєш, оце коли па, тата й мама, от, от от, тато й мама вони полюбили одне одного, так то у них там вставляє. Ага, зараз половині дітей так прямо, ну про просто не розкажеш, тому що тато і мама вже разом не живуть. А, і вона що, і що це означає, так? Да, що, і що це за де означає, і як це все пояснити? Тобто, навіть такого, що це коли мама і тата покох По... Що таке секс. Це коли мама і тата покохалися і народилися дітки, а мама і тата вже ну не спілкуються, да, або спілкуються, але ну живуть окремо, ага, і а та, вже... і мама вже, і, вже, і вже якісь, інші, якісь інші, інші секси, тобто навіть ось, і, і, mm -hmm. і, і, і ми вже з'ясували про Печов, те, що за сім'ї, сім'ї, все, що завгодно, і mm -hmm. взагалі, і не бінарні навіть. Да. Ось, і е, ми бачимо, по-перше, таку ситуацію, що у нас є атомізація, тобто за допомогою там вібраторів, чого завгодно е, штучних, штучних членів, штучних іграшок пікв, іграшок, роботів. роботів і таке інше. У нас є можливість взагалі повністю сидіти в хаті, і все нормально. Да. Ось, з іншого боку, виникає ось ця культура. Ну, вона не виникає повністю, так. Тобто вона зараз трошки трансформується. Е, це культура такого. Не, не моногамної, не uh -huh. моноаморної любові, uh -huh. так, коли, по-перше, виникають навіть цілі родини, у яких є можливість а, те, що називається, на стороні мати ще якісь відносини, тобто навіть, uh -huh. навіть ходити на побачення, тобто з емоційним, uh -huh. з емоційним uh -huh. якимось Так, Те, що я казала, що є, ну, в той частині казала, що є свінгери, є там поля От свінгери це більше про секс і дружбу, скажімо так. Це, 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 а і... це, це, це як помінялися чоловіками-дружинами? Поміня... Ну дивись, якщо прям класика-класика, то це дві прям штамповані пари помінялися і розійшлися. Якщо ми говоримо про свінгерство, як, як воно є, то це пари, які займаються сексом з іншими. Або окремими людьми, да, не в парі, або парами, або всі разом, або помінялися. Ну, тобто там набагато більш все це гнучко, але а, основний акцент це все таки секс. Там немає угу. а, такого, що ну, ми закохалися, і там всі в вчет четверо живемо. Або а, я кохаю тебе, Вася, і тебе там коляда угу. та, чи Пітя. А, Там все-таки більш про секс і про. А, так чи інакше присутність да, усіх, ну так чи інакше, да, присутність усіх, тобто якісь такі ну, трошки про контроль. А, а якщо ми говоримо є ще відкриті стосунки, коли ми ну, там пара, але ти там з ким хочеш, що хочеш робиш, але ми пара. Uh -huh. Угу. Але там, ну, там десь в тому тобто, числі. У нас є ексклюзив, а у тебе є ще не ексклюзив. Да, ну, тобто ми ексклюзивна пара, але там можемо займатися сексом або що-ше, але там ну, сильно не розганяйся. А є поліаморія, і вона теж буває різна. Її суть в тому, що а, у тебе є і там може бути як пара. От, ми пара, але у тебе є ще емоційні стосунки: прям кохання, і mm. стосунки, і плани, і там побачення, і відпустки там з іншою людиною. Або ми і не пара, а тріада. Всі ми... рівні, тобто тут питання да. цій моралі, не, не так сексу, а моралі і у цій емоційної пов'язки, коли да. це два-три, але всі всі однакові, ніби в да. правах. Да, тобто, ну, то так, тобто є ієрархічна, де все-таки ми, ми тут главні, mm -hmm. а є неієрархічна, де всі рівні, там, їх може бути троє. Вони можуть всі між собою спілкуватися, там хтось дружить, а хтось там двох кохає, або всі в всі трьох одне одного кохають, або їх може бути четверо, або там оці стабільні тртріада, або там чотириада, а, а, квадра, а, а, кв -квадра... А є там якісь приходящі-уходящі. Тобто, е, ось я дивлюсь на цю карту, вашу НВ. І ось Поліаморія це приблизно отаке. Ну, такі ніби атоми, які якось там сполучені між собою. Тобто, як, цим, тось... як домовились, ага. так і сполучились. Ключове ага. тут як домовились. Радіо НВ, дізнайся про поліаморію нове. А, дивись, я щодо цього зараз така ще одна цікава тенденція. з'явилася. я ще переб'ю це звичайно. А, основне, ну тобто, якщо ми говоримо, да, основна фішка Поля Моріц, коли моно, моногамний мамонт, то давайте будемо чесними. Є чоловік, дружина у чоловіка є коханка, із якої є емоційна близькість, яка для нього може бути настільки ж рівною, як і дружина. Ну, для нього, тобто і цю люблю, і з і, і тою не хочу розлучатися. Це як серіал прямо. А, ну, Класика Мамонта, да? або там у, у дружини є коханець, або у них у обох у, у того коханка, у тої коханка. Але суть в тому, що вони то для тебе рівні, але один про одного не знають, і є оця брехня. А в поліаморії. Основна суть в тому, що ти не просто слухай, я тут покохав ще там Анічку, Манічку і Олечку, а ти собі засунь своє мнення куди подальше. Основна фішка в поля основна відмінність від зради в тому, що це спільне рішення. І Анічки, і Манічки, і Олічки, і Оксаночки, і всіх тобто разом. Тобто всі про всі знають. Всі про всі знають, і більш того має бути ну, недостатньо всі про всі знають. Слухай, я сказав, ти знаєш, ага, все, і дів. І всі, і всі, і всі... Всіх приймають. Так, да, Усі, усіх мають приймати. Тому чому я про це говорю? Бо зараз поляморія у нас в Україні, вона трохи виходить з тіні, про неї говорять. Ну, я про неї говорю, інші блогери про неї говорять, сексологи про неї, ну то різні різні сексологи американська психо, американська асоціація психологів а, там пропонує свої а, аспекти в психотерапії Таких стосунків, да, бо є, ну, є різні да, все одно нюанси. А, і основна фішка в тому, що має бути не просто я сказав і ти знаєш, і, і все, угу. а в тому, щоб була якась повага, і чому я на це акцентую, бо дуже багато зараз так званих поліаморів, які основні якраз принципи чомусь не помічають. Я поліамор, але моя дружина про то не знає. Mm -hmm. no, Або все... я я поліамор, я сказав, буде... Hi, tak bode, tak. я сказав, у нас в стосунках буде ще одна манька. Mm -hmm. Все. Не грибе, не, не нравиться до свидання, ну це теж не ну, це, це Я не знаю, чи це про прийняття, або ж про те, що е, взагалі якийсь інший варіант, якась інша модель поведінки. Інша модель поведінки. Вона, вона навіть не розглядається е, не тому, що от вона є, але я в той бік не дивлюся, а тому, що навіть не знають про її існування. Да. От У нас угу. дуже багато ну, давай будемо чесними, дуже багато людей, які а, ну, не моногамні. Ну зовсім не моногамні, і я собі просто уявляю, коли люди зараз слухаються по радіо, такі я ж такі, що правда, а я думав, що в мене проблеми. Так, але немає. Ну, тобто, і і людина, коли закохується, ну закохується справді закохується в іншу людину, але справді не хоче втрачати стосунки з ну попередниками. попередниками. в нас обов'язково стає вмову вибору. Або так, або Вася, або Петя. Але ну, якщо прилежить усі, то можливо, можна якось домовитися по-іншому. Але ключове, що дуже часто ми, ну, в принципі, до себе брешемо. Ну, ти як. В роботі знаєш, коли там приходиш, що ти хочеш. Я хочу успішного успіха. А для чого? Любові не вистачає. Угу. І от коли ну немає відчуття, що ти хочеш, від себе в першу чергу, і від стосунків, в другу чергу, то ну ускладнювати собі життя тут з однією людиною, з таким набором тараканів в голові, важко вибудувати. А коли лізе е, людина з таким кіпішем тараканів у, у стосунки з п'ятьма людьми і всім їх своїх тараканів підселяє, ну то теж краще не, ну, не, не всім варто лізти відкрити тут, стосунки. Тут, тут, тут ще є просто така цікава штука. Вона набуває популярності навіть уже в Україні. У нас тут виникла така ідея, що в Україні основна сексуальна практика це дивно сексуалізм. Ось. <laughs> I co to oznacza? А це, а це, ну знаєш, це називається якось отако. А, ні, так, чекай. а можливо, в цьому якраз і є відповідь на запитання, тому що а, якось отако це ну, про емоції. Да. Тобто емоція вона на чому будується? На тому, що це не усвідомлено. Ти не можеш її розікласти на атоми. Сам для себе я маю на увазі. Да. І тоді воно тримає, і тоді от воно цікавиться, така емоційна прив'язка, mm -hmm. і так далі. А якщо ми оце якось отако дивно, як ти сказав? Дивно Дивносексуаль. сексуально. Раптом так. взявся, значить, себе за голову взяв, розіклав все на атоми, пояснив, що, де коли. То все, воно все зникло. туману нема А ні. Е, ні. А, а, і розкажи, і от, а ні. А чогось просто я ще я ще во там у мене це, це було питання. Таке і. Ні, я є капетешні, А, ума... Ей, ні. У, мене, у, мене, у мене просто було питання щодо того, що зараз починає розвиватися така досить цікава культура сексуальних клубів. Тобто там угу. з рекламами такими, значить, там люди у венеціанських масках і там якась така. А, атмосфера. І, е, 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 але я щось не пам'ятаю, чесно кажучи. Ось, е, і там, значить, така атмосфера, значить, чорне, золото, щось схоже трохи на Кубріковську. Бу -буду. Ритуари. Так, будуари, там якась велика кількість широко відкритими очима, так. Тобто, я не знаю, з якимись ритуалами або без цього, значить там це коштує вхід, якісь там великі гроші, і щось там, там відбувається, і ви там даєте якусь спеціальну згоду на те, чи згодні mm. ви е втручатися у те, що відбувається, або, або будете тільки ходити у цій масі і роздивлятися, що, mm -hmm. що таке. Що це за культура така? Uh... Такі, ну, ти ж ти, її, типу, її такі, ось типу, я, я просто не можу зрозуміти. Це якась культура, ти хочеш з народу її зрозуміти? Такого нібито красивого гріха, я не знаю. Ага. Така вона має ага. цю ауру навіть спеціальну таку. Я не знаю щодо гріха, але красивого сексу так. Красивого еротизму, угу. я би так сказала. Ну, принаймні, та вечірка, яку ти описуєш, це мені схоже на рекламу санктуму. — Я не ну, приїж, приїжджали. це франшиза американська, скажімо так. Ну, не франшиза, ну ти зрозумів, і, і, ідея з Америки. З Гріховної Америки, вони тут. Ага, скріпи розрушають. Але е, суть. Ну, я, суть в тому, що це культура еротизованого. Е, Сексуа, еротизованої сексуальності. Тобто, не секс як а, функція для розрядки, а еротичний еротичний процес а, фантазування, mm -hmm. а, стимулювання, передичікування. Оці допамінових штурм. Mm -hmm. Ось вон, ось вони. Як. Тобто, це, коротше кажучи, такі Це коли красиво робить, це таке лоскотання нервів, так? Ну, в принципі, да. Це якраз а, стимулювання тої інтриги, передчуття, ну, ось, ось, ось цього всього. Я би так сказала. Ну я не знаю, чи про те ти спра... ну, спитав я, мене, так. Да. Я, я маю я маю наразі саме про це, тому що мені доводилося про це вже неодноразово читати. Насправді, mm -hmm. ну тобто, ми можемо сказати, що е, наповнення оцієї, оцього передчуття це просто все залежить від, від психологічного стану людини, від її освіченості навіть mm -hmm. ну, ну, да. бо, або ти знаєш про венеційський бал, або ти про нього не знаєш. Це, це власного нанизати туди, то вже залежить від тебе, від твого беку. Ну думаю, це вже mm -hmm. такий елітний порн. Трохи. Mm -hmm. Це, це ну, цікавий... Е, Дивись, вони, давай так, в Європі, де це е, офіці... uh -huh, офіційно uh -huh. дозволено, там у нас в Польщі є різні свінгер-клуби, е, в, в Іспанії, uh -huh. ну, в Германії. Ну, там, uh -huh. В Германії все, все, все вдолі Е, Там е, такі вечірки проходять регулярно. Uh -huh. Тобто це я... такий так. фетіш кінг. Ось, ага. ось, ось, ось Але йому. це вже і культура, я думаю. і тут ми... Так, ну плавно да. виходимо на іншу тему про сексуальну культуру, але нам часу нема про це поговорити зараз. При нагоді знову запрошуємо. От тепер ми визначилися з другою темою в нашому блоці, такому, який ми будемо робити. Оксана Єфремова, сексолог, психотерапевт. Все, час непомітно абсолютно сплинув. Так воно й мало бути. почуємось. почуємось почуємось.